В Ружичной в лесу, и сейчас там лесники. В Ружичній в лісі зараз там лісники відповідальні підготовлюють, тобто сухостій прибирають, зачищують територію і вже готуємо потрохи. Робимо розмітку, деякі вольєри будуть. Якщо все буде добре, то в наступному році плануємо перевести туди усіх тварин. Все залежить від фінансової сторони, тому що все, що було у Дубово і тут, так само, коли перевозити все будемо. Я ось зі своєї кишені будую. І те, що люди приходять тут, скажемо, по 20 гривень ми просимо за вхід. Дають. От за ці гроші будуються.